Як приємно прогулюватися вулицями нашого міста, де кожна клумба має насадження, що чарує око прилучан. Різні види квітів, троянд – усе це не може не привернути увагу, адже їх краса неймовірна. Та чи можуть назвати прилучани, прилуки містом троянд? Зелене місто, багато, бачите, дерев зелених. Мер багато безпокоїться, от всякі спонсори там і ще. І взагалі місто Прилуки надзвичайно зелене. Якщо навіть порівнювати з Ніжином, то наше місто набагато краще по зелененню. То все ж таки ви можете його назвати містом троянд? Так. Ну, троянд багато, якщо брати до уваги рослини. Чи ви можете назвати Прилуки містом троянд? Можу. Чому? Ну, мені нравиться, цвіте кругом. На площі особливо там багато. Я думаю, мера города заслуга. Бо я бачу часто, вона й тут і дерева садила сама, участвувала. Я сама замічала, бачила. Красиве, тому що гарне. Мер города Ольга Михайловна на своєму місці. Дійсно. Я ще такого міста за свої роки не бачила. Завжди зелене та квітуче. Саме таким бачать прилучани та гості наше місто. І як говорить більшість людей, ті речі, які ти не обираєш, роблять тебе тим, хто ти є. Твоє місто, твій район, твоя сім'я.